Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні 3 квітня і мілітарний доповідає про радянську протитанкову гармату Т-12. Фото цієї раритетної зброї зафіксували в Євпаторії в тимчасово окупованому Криму. Зображення радянської техніки 50-х років опублікували у соцмережах місцеві мешканці. Гармати перевозили на вантажівках. Вони виглядають як музейні експонати, але це й не дивно. На озброєння радянської армії Т-12 прийняли у 1961 році. Це була інновація у вигляді 100-міліметрової гладкосвольної гармати. Її застосовували для ураження танків, САУ, бронетранспортерів, для стрільби по амбразурах, бронековпаках та дерев'яно-земляних вогневих точках, а також для знищення живої сили противника. Та була одна проблема – занадто важкий лафет. У 1970-х його замінили, і так з'явилася МТ-12 «Рапіра». Ці гармати використовують і зараз, і часто плутають зі старими Т-12. Гармата може використовувати підкаліберні, кумулятивні та осколково-фугасні снаряди. Також з цих гармат можна вести вогонь снарядами 9М117 «Кастет», які наводяться лазерним променем. Т-12 створювалася як зброя для протидії техніки основного противника. Для Радянського Союзу, само собою, це був капіталістичний захід, тож снаряди Т-12 можуть пробивати броню танків М60 та Леопард-1. Це не перша фіксація переміщення цих гармат зараз. Раніше їх фіксували на залізничних ешелонах в Росії. Цікаво, що підсилювати цю радянську артилерію вирішили саме підрозділи в Криму. Раніше, в березні, опублікували знімки пляжів Євпаторії, де окупанти викопали понад 3 кілометри окопів. Оскільки гармати використовують осколково-фугасні снаряди, ними можна вести вогонь із закритих позицій по наземних цілях. Та чи осядуть раритетні Т-12 в Євпаторії, невідомо. Можливо, це такий обманний маневр, щоб вивезти їх на північ Криму, а потім на територію тимчасово окупованої Херсонщини. Якщо це дійсно так, це свідчить про те, що озброєння, яке використовують окупанти, зношується, тому що протитанкові гармати не надто популярна зброя у війні, де є протитанкові ракетні комплекси, протитанкові гранатомети та дрони. Щодо Євпаторії, про сухопутну операцію наразі й не йдеться. Поки що там тільки пару разів фіксували роботу протиповітряної оборони. Тож, можливо, росіяни таким чином хочуть підсилити свій Чорноморський флот. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.